не триває. Я вже бачу, що у сусідній студії на мене чекають гості. Тож, наступні декілька хвилин, а точніше півгодини, ми говоримо на наступну тему, яка, я певна, зі мною погодяться мої гості, стала останні дні просто топовою. В п'ятницю, 1 жовтня, стало відомо, що в Грузії було затримано екс-президента цієї країни, колишнього очільника Одеської державної адміністрації, голову виконавчого комітету Національної ради реформ України Міхаїла Саакашвілі. Пізніше в мережі з'явилося відео, на якому, власне, було зафільмовано момент арешту і екс-президента у кайданках, на обличчі якого, відверто, ми не спостерігали ніяких негативних емоцій, бо ж він навіть посміхався. Чому посміхався? Чому ця ситуація взагалі сталася? Для кого вона вигідна і кому потрібна? Говоримо в цій студії. Як і завжди, працюємо для вас у прямому ефірі. Тож, якщо маєте свою думку щодо цієї ситуації, яка відбулася 1 жовтня в Грузії, будь ласка, телефонуйте за номерами, які бачите на екрані, або залишайте повідомлення у Вайбері. А я представляю гостей студії. Сьогодні до неї завітали Ярослав Католік, політолог, Ігор Шавров, юрист, і Андрій Фальковський, доцент Одеського регіонального інституту державного управління при президентові України. Панове, вітаю вас. Ну і давайте почнімо, так би мовити, з самого початку. Скажіть, будь ласка, ваші перші міркування, коли ви дізналися про те, що сталося, і коли, власне, побачили відео, де і був присутній Міхаїл Саакашвілі. Ярославе. Коли я побачив це відео, я зрозумів, що Саакашвілі знову повертається в політику. Він патологічно обожнює увагу до себе з боку ЗМІ, з боку людей. Тому я впевнений, що все відбувається за його сценарієм. Він дуже задоволений. Коротко, зрозуміло, Ігоре. Я підтримую, дійсно, що Михаил Николаевич – це мастер хайпа політичного, хоча його методи, мабуть, несколько все-таки устарели. Тобто на нашій пам'яті це второй раз ми бачимо його в наручниках, але перший раз таким довольним. И вот я себе вспоминаю, действительно, что он умеет находить такие неожиданные какие-то сюжетные повороты создавать. И вспоминаю то время, когда действительно, когда его назначили председателем Одесской областной государственной администрации, что тогда в пятницу вечером какое-то было ток-шоу типа Шустера, и ну, там с рядом одесских политиков там созванивались, и вау, нічого собі, це шутка, оказалось, ні. Пане Андрію. Я удивлений, якщо чесно, несколько таким повышенным вниманием, которое уделили этому событию, по-настоящему удивлен, потому что, в общем-то, мы действительно подобное видели уже. И как-то удивляться происходящему второй раз, ну, первый раз это вау, а второй раз, ну, да. Ну, ви знаєте, дивіться, якщо вже президент України говорить про те, що він домагатиметься повернення Михайла Саакашвілі в Україну як, власне, громадянина нашої країни, то чому ж ви дивуєтесь, що так багато прикуто уваги до цієї історії? Я можу сказати, що наш шановний президент повинен робити все для того, щоб повернути будь-якого громадянина, не тільки Михайла Саакашвілі, а і Машу, Васю, Петю, будь-якого громадянина на свою батьківщину. Якщо він засуджений або не засуджений, якщо з ним, вибачте за сленг, якісь трабли в іншій державі. Це обов'язок президента України. Це не є чимось, що є екстраординарне. Він виконує тільки свої безпосередні обов'язки. Так само, як він виконував свої обов'язки, коли домагався повернення наших співвітчизників, наприклад, з Афганістану, чи там моряків, які обвинувачували в чомусь в інших країнах. Це його обов'язок, це не повинно нас дивувати.
А, власне, я не дивуюся. В мене виникає таке питання. Ну, мені здається, що я здогадуюся, яку відповідь зараз почую від більшості з вас, але все ж таки, можливо, буду здивована. Дуже цікаво. Як ви вважаєте, те, що зараз відбувається, ми вже дійшли висновку того, що це спланована, так би мовити, політична акція, на яку ми бачимо дійсно досить таку потужну реакцію, як в Україні, так і в Грузії. Тож, на кого на в першу чергу розрахована? На громадян Грузії чи на українців? Безумовно, на громадян Грузії, тому що, ну, власне, що тут для українців цікавого, чи що Михайло Ніколозович міг розраховувати в нашій країні, яку реакцію. Він ще до цих всіх історій був таким серйозним подразнюючим чинником в україно-грузинських відносинах. І відповідно його заяви, вони дуже напружували відносини. Навіть посол їхав з України до Грузії на консультації, тому що, власне, коли він отримав посаду голови офісу простих реформ, як він називав, він, власне, його заяви сприймалися Грузією як наче така українська офіційна позиція держави. Хоча це було не так. І, відповідно, наше МЗС, воно так і говорило Грузії, що, ну, це приватна думка громадянина України, це не позиція України, давайте ми не будемо звертати увагу. Тому, власне, це просто продовження. А погоджуєтесь? Ви маєте на увазі про те, що це подія, вона все ж таки розрахована на грузинський електорат. Так, так, я згоден з цим, тому що, ну, український електорат, я не думаю, що сприймає Саакашвілі як політика, який має хоч певний вплив наразі. І його позиція щодо повернення людини в політику могла реалізовуватись винятково, ну, я так сподіваюся, на ґрунті Грузії. Тому що вони його не бачили декілька років. І вже не можливо про що забули. Власне, тоді в мене наступне питання. Вже згадала про те, що буквально вчора, одразу після цієї події, Володимир Зеленський заявив про те, що має намір домагатися повернення заарештованого в Грузії колишнього президента цієї країни Міхаїла Саакашвілі в Україну, оскільки у нього є українське громадянство. А далі цитата. Я, як президент України, займаюся постійно тим, що повертаю громадян, до речі, як ви зауважили, України різними можливими, які у мене є, які мені надала влада, Пан Саакашвілі є громадянином України, тому його це теж стосується. І всі інституції, включаючи Міністерство закордонних справ і наші посольства, які працюють у Грузії, і на рівні посла України в Грузії, який працює в Україні, і на рівні розмов між нашими кабінетами міністрів, а на рівні розмов прем'єрів, ми всі будемо цим займатися, сказав пан Зеленський. Ну, начебто, дійсно, пан Зеленський зауважив одразу, що він займається цією справою на рівні будь-якого громадянина України. Але не пов'язуєте його таку, ну, дуже блискавичну реакцію на цю ситуацію і заяву все ж таки з тим, що, можливо, розрахунок йде не лише на грузинський електорат. Я думаю, что медийно ему надо было просто, офису президента надо было ответить на вызов, который возник, и не более того. То есть они отыграли медийно новости, все, как мы говорили с вами недавно совсем, что сегодня множество событий происходит, и новости одна сменяет другую. И нужно просто было отреагировать. Но с другой стороны, то есть в его реакции нет ничего экстраординарного, что, да, действительно, президент должен реагировать на и защищать всех граждан Украины, независимо от того, нравятся они ему или нет. Во-вторых, отвечая на предыдущий вопрос, если бы Саакашвили понимал, что у него есть какой-то рейтинг в Украине, и он может влиять на украинский электорат, то он бы никуда не ехал. Почула вашу думку. Угу. Маємо перший дзвінок глядача. А якщо ви нас добре чуєте, добрий вечір, ми готові вас вислухати. Добрий вечір. І я вважаю, що президент Саакашвілі дуже мужественний поступок зробив і реальна загроза його житті. И он оказался верным своей стране, своему народу и своей партии. Он приехал поддержать
свою партию на выборах. И вот у меня вопрос к вашим гостям, там юристы есть. Скажите, пожалуйста, как юрисдикция украинского гражданина, а он гражданин Украины, распространяется в Грузии? Имели ли право украинца задерживать, несмотря на то, что они возбудили дела и против него? И как мы можем защитить своего гражданина? Вот. И как бы Грузия считается демократическим государством, и президент наш говорил, но на деле это показалось абсолютно как Навальным и как Лукашенко поступил. В общем, как мы можем защитить своего гражданина, президента Грузии? Спасибо. Дякую вам за дзвінок, дякую за ваші питання. Ну, перше питання я почула, воно адресоване саме Ігорю. Ігор, будь ласка, вам і відповідати. Я начну с конца, что между Грузией и Украиной существует соглашение о выдаче лиц для отбывания наказания, то есть гражданина Украины могут осудить по грузинским законам, но передать для отбывания наказания в Украине, если поступит соответствующий запрос из уполномоченных органов Украины. Что касается первой части вопроса, то я считаю, что на самом деле вот Саакашвили, он был президентом порядка 10 лет назад. У людей уже другие герои. Как-то так. Має телеглядачка свою думку, має на неї, власне, повне право. Тобто, є у голосі підтримка щодо Михайла Саакашвілі. Андрій. Давайте зберемо дійсно цю ситуацію з точки зору, як сказала шановна глядачка, юрисдикції і взагалі з юридичної точки зору. Вчинення певних дій, які інкримінуються Саакашвілі як злочини за грузинським законодавством, були скоєні до того часу, коли він став громадянином нашої держави – Україна. І тільки потім він набув громадянство України. Хоч, ви знаєте, у нас є певні норми, які говорять там про те, що людина, яка має судимості, то не відбути в своїй країні, не може отримати українське громадянство. Ну, ми про це не говоримо наразі. Він отримав громадянство всупереч, можливо, певним статтям законодавства України. Ми його розглядаємо вже як громадянина України. Але те, що відбулося до того часу, воно повністю підпадає під юрисдикцію Грузії. Наскільки я розумію, він не відмовлявся від громадянства Грузії. Його позбавили. Позбавили? Так, його позбавили громадянства Грузії. Тоді, в принципі, ситуація є доволі цікавою. До речі. Він повернувся в свою країну, але він повинен відповідати за грузинським законодавством, за статтями, які йому інкримінували за дії, які були до того, що він був громадянином України. Да, став громадянином України. І він може за них відповісти дійсно як в Грузії, так і якщо буде домовленість між двома країнами, і в Україні теж. Але все ж таки це є наразі на розсуд Грузії, яка може як видати його, так і не видати. До речі, скажіть, будь ласка, з огляду на те, що сказав наразі Ярослав про те, що його було позбавлено грузинського громадянства, чи може зараз Грузія власне розкривати певні, давати хід певним судовим справам над Михайлом Саакашвілі, який на сьогодні, наскільки я зрозуміла, не є громадянином Грузії? Ну, як вже було сказано раніше, то цей вопрос стоїть на повестке дня судебных органов, правоохранительных органов Грузии. Почему нет? Тобто, він на той час, коли були вчинені певні дії, які розглядаються сучасним грузинським керівництвом, вибачте, не керівництвом, а ну, керівництвом там прокуратури, чи суди правоохоронних органів, я не знаю, там, які є там органи
правильно мають назву, вони розглядаються як злочин, і він був засуджений заочно за ці злочини. Тут, в принципі, все відповідає діючим нормам міжнародним та національним. Не бачу нічого екстраординарного. З цим все зрозуміло. Ну і хочу нагадати нашим глядачам, попрошу режисерів ефіру вивести зображення, яке, так би мовити, лаконічно дає розуміння, в чому ж саме звинувачують наразі в Грузії Міхаїла Саакашвілі. І нагадаю, що його звинувачують в організації нападу на колишнього грузинського депутата Валерія Гелашвілі у 2005 році. За це Саакашвілі заочно засудили до 6 років ув'язнення. Третього президента Грузії також звинувачують у зловживанні службовими повноваженнями у резонансній справі про вбивство Сандро Гіглавіліані в 2006 році. У вбивстві співробітника банку звинуватили кількох офіцерів МВС Грузії. Мати загиблого відкрито звинуватила МВС у вбивстві свого сина. Наступного дня депутати від опозиційної фракції зажадали звільнення з посади підозрюваних співробітників МВС. Згодом люди почали протестувати проти глави МВС та вимагати його відставки. Однак Саакашвілі на прес-конференції заявив, що не звільнатиме міністра з посади. Окрім цього, Саакашвілі приписують перевищення службових повноважень під час насильницького розгону акції протесту у листопаді 2007 року. І хочу зауважити, що це не повний перелік. Є звинувачення, і які приписують у 2009 році, до 2013 року і до 2014 року, зокрема. Скажіть, будь ласка, ну, дійсно, в мене виникає таке неоднозначне відчуття. З одного боку, ми маємо на що подивитися, з огляду на те, що, ну, звинувачення серйозні, їх багато. І справи, ну, якщо вони відбуватимуться дійсно за законом і дійдуть свого логічного кінця, то, ну, вони нічим добрим пану Саакашвілі не світять, так би мовити, вибачте за сленг. З іншого боку, я бачу, чула знов таке обличчя, вираз його обличчя на відео. Ну, мені здається, людина досить чітко розуміла, що вона робить. На що розрахунок? Я почав би з другого. А які були варіанти у Саакашвілі? Не повертатися до Грузії. Ну і хто він тут? Ну, я перепрошую, да? Ну а хто він тепер там? Він тепер там зірка. На нього всі дивляться, його прислухаються, що він там скаже. В чому взагалі був розрахунок? Він же ж не просто туди просто так поїхав, тому що він обожнює свою країну, і він герой, і все таке. В нього був чіткий план. Він їхав туди, тому що 2 числа, 2 жовтня, в Грузії починалися місцеві вибори. Зазвичай місцеві вибори, вони не дуже важливі, але ці були важливі. Чому? Тому що рік тому відбувалися парламентські вибори, і опозиція, яка була представлена і партією Саакашвілі, і іншими партіями, заявила, що вибори були сфальсифіковані. Почалися протистояння, втрутилися європейці, і європейці сказали, що давайте так, туди приїжджав Шарль Мішель, якщо не зраджує пам'ять, і досягли таку угоди, що будуть місцеві вибори через рік, тобто ось наразі, і якщо партія влади набирає менше 43%, то це означає, що були порушення на парламентських виборах, відповідно, починається дострокове припинення повноважень парламенту і дострокові вибори. Потім партія влади вийшла з цієї угоди, заявивши, що опозиція не підписала, але, ну, так, поклавши руку на серце, всі сприймають, що ця угода дійсно. Менше 43%, все, починаємо перезавантажувати парламент. Саакашвілі, коли вирушував в Грузію, він сподівався, що партія влади набере менше 43%. Відповідно, у його політичної сили з'являються, ну, скажімо так, нові можливості. І все заграє чудовими красками. А насправді цього не відбулося, на жаль, поки що. Хоча вони взяли пристойний результат, але у партії влади, якщо мені не зраджу пам'ять, 46,6, здається, відсотків. Тобто вони 43 подолали. Дострокових виборів парламенту не буде. Відповідно, як я думаю, розрахунок Саакашвілі, він не справдився. Разом з тим, він не відчається, тому що він сподівається на те, що почнуться заворушення масові, і люди вимагатимуть, щоб його відпустили, щоб йому дали амністію. Він бачить так, що Європа не хоче
скажімо так, крові, щоб лилося, не хоче цього протистояння громадського в Грузії, і що європейці тиснутимуть на владу, аби вони відпустили Саакашвілі. Ну, ось такий розрахунок у Саакашвілі. Ну, побачимо, чи він справдиться. А чи є можливість того, що, на жаль, розрахунки були не дуже вірними, і пан Саакашвілі затримається за ґратами довше, ніж він розраховував? Так. Сьогодні по поводу цього читав новості в Телеграмі, що другие люди, которые находятся в следственном изоляторе рядом с ней, вместе с Саакашвили, его большие симпатики и очень его слушают там. Но насколько это правда, неправда, но звучит, как бы, может быть, он оказался там, где надо. Хотя так нельзя, конечно, говорить. Это так. А если мы говорить серьезно, то те обвинения, которые ему выдвигают, то надо, во-первых, рассматривать под микроскопом, раз. Действительно, с юридической точки зрения, то есть все детали. Во-вторых, был ли такой расчет? То есть Саакашвили является очень опытным политиком, и я думаю, что даже те вещи, которые он делает на, скажем так, эмоционально, они где-то надолго и выстреливают. Это мы можем видеть там, по собственному опыту некоторых реформ, о которых он говорил когда-то очень давно в таможенной, например, сфере, и все смеялись, что такого не будет, а это, к счастью или к сожалению, наступило. Скажіть, будь ласка, от я бачу, вже сьогодні з'являються одна за одною новини про те, що влада Грузії не має наміру видавати Саакашвілі Києву. Потім ми бачимо заяву, власне, самого пана Саакашвілі про те, що він оголосив голодування, вимагає зустрічі з консулом України, а всі свої звинувачення вважає політичними. Ну і сьогодні також бачимо новину від прем'єр-міністра Грузії Іраклі Гарібашвілі. Він заявив про те, що екс-президент Міхаїл Саакашвілі готував провокації та навіть в лапках, тобто це цитата, ліквідацію декількох опозиційних лідерів. Понимаете, здесь начинается тяжелая шахматная игра и работа адвокатов, которые должны его представлять в уголовном процессе, который, соответственно, должен быть. Как сложно комментировать, не знаю подробностей. Скажіть, будь ласка, щодо України і влади України, ну, я певна, що є у нас і сили політичні, які б зараз могли використати цю ситуацію на власну користь. Немає, не погоджуюся. Я думаю, що теж не можу згадати. Ні, учитывая його рейтинг. То... Всім все однаково, чи є ті, хто хоче, аби пан Саакашвілі затримався в місцях, де він зараз знаходиться? Ну, багато хто хоче, щоб він там затримався, але... Ну, фактично, зокрема, в Україні. Ну, і в Україні також. Багато людей на нього є зуб, скажімо так. Ну, це політика, це нормально. Але разом з тим, ну, давайте подивимося. Ми починали з того, що у Михайла Саакашвілі особливої ваги в українському політиці немає. Відповідно, ну, що він там, що він тут, за великим рахунком він ні на що не впливає. Тому, в принципі, його вороги можуть порадуватися, поплескати в долоні, ну, у нього проблеми, ну окей, ну а усім решта, ну я не бачу. Діюча українська влада не взагалі не має ніяких бонусів цієї ситуації, не може використати це. Ми маємо лише проблеми, які Саакашвілі свідомо створив і вже створив не вперше. І власне, ну, весь час ставиться на випробування оці україно-грузинські відносини. Весь час він робить заяви, не озираючись на те, як це буде. Які це матиме наслідки для України, для нашої зовнішньої політики, він це свідомо ігнорує, він робить своє, а далі, там, як там проблеми будуть, якось будуть розрулюватися. Його вже це не обходить. Як ви вважаєте, реакція пана Зеленського, це, так би мовити, реакція на підтримку, на задобрювання того електорату, який є зараз і його, і частково в свій час підтримував пана Саакашвілі? Я вважаю, що ні. Я вважаю, що, в принципі, це дійсно нормальна реакція до нормального президента будь-якої країни на затримку свого громадянина в іншій державі. Ізвісного громадянина. Відомого громадянина в іншій державі. Водночас, давайте замислимось над питанням щодо того, як ця ситуація і наступні ситуації, які були
як ви кажете, колегам, створені певними заявами Саакашвілі, на дійсно Україна-грузинських відносинах. І нам напруга з країною, яка є нашим партнером, заради одного громадянина вона нам не потрібна. Вона не потрібна Україні взагалі-то. У нас не так багато друзів, щоб ми могли ставити во главу угла інтереси одного громадянина України, який, можливо, навіть коли він повернувся там до якоїсь держави, свідомо зробив свій вибір. Ми можемо такому вибору тільки похлопати. Тобто, якщо Грузія наполягатиме на своїх правах щодо вирішення долі Михайла Саакашвілі, то можемо вважати, що, скоріш за все, заява пана Зеленського, вона була, ну, скажімо, номінальною, вона і подальших дій ми від української влади не побачимо. Вона не була номінальною. І ми повинні зробити все, щоб побачити інші дії. Чому? Тому що сьогодні Саакашвілі, завтра будь-який інший громадянин, який опинився в складної ситуації за межами нашої батьківщини. Тому реакція, заяви і все інше повинна бути дуже чіткою, дуже швидкою. І не тільки для якихось політичних мотивів. Нам ми повинні повернути свого громадянина в нашу державу. Якщо після цієї заяви Володимира Зеленського, яку ми маємо єдину на сьогоднішній день, а наразі не відбудеться активних дій, чи важливо, дії будуть відбуватися, але Саакашвілі залишатиметься в Грузії за ґратами. Про що це, на вашу думку, свідчитиме? Про те, що ми не спроможні зробити те, про що було заявлено? Ні, є процедура предусмотрена международной конвенции. И эти действия, они не являются публичными. То есть это не надо с флагами выбегать, вот мы его сейчас заберем. Есть процедура, то есть подается запрос на экстрадицию, и его рассматривают компетентные органы Грузии, и человека или возвращают, или не возвращают. И какой-то мотивированный ответ дает. В зависимости от аргументации, яку надає украинская сторона, и аргументацию юридичную, яку надає грузинская сторона. То есть, да, вот я же не просто так сказал, что сейчас у адвокатов Саакашвили достаточно серьезная, большая работа над позицией. И от их позиции напрямую будет зависеть его судьба, то есть что дальше будет происходить. Ну, а на сегодняшний день мы имеем такую же гучную заяву и відповідь с боку влади Грузии, как отримали и от пана президента. Зауважу для наших глядачів, что Грузия не имеет намеру, как уже зауважила, передавать Киеву екс-президента і громадянина Михайла Саакашвілі. Про це повідомила віце-прем'єрка Грузії Тея Цулукіані. Далі пряма мова. Говорити про екстрадицію Саакашвілі – це юридична несінітниця або нонсенс. Якщо ми говоримо про передачу Саакашвілі Україні, щоб він відсидів тюремний термін, який йому присудив грузинський суд в Україні, то у нас немає ніякого бажання це робити. В цьому немає доцільності, заявила вона. Я би додав, що тут, ще знаєте, величезне питання, чи хоче повертатися сам Саакашвілі. Тільки я пам'ятаю, що він взагалі відмовився. Да, так, от я якраз хотів сказати, що його адвокат повідомив, що Михайло Саакашвілі не хоче повертатися. І, відповідно, я розумію, чому. Тому що, якщо він повертається в Україну після такого, то він, ну, як, вибачте на слові, як побита собака. Його він приїхав, його осудили, він поїхав. Ну, все. Не вийшло. Да, да. Відповідно, він розраховує на те, що він буде і надалі роздмухувати ситуацію в Грузії і намагатися щось змінити. І я вам скажу, що, в принципі, така реакція Грузії – це справжній подарунок для Саакашвілі. Тому що, як би там не було, ці заяви дуже жорсткі. І вони дають Саакашвілі привод говорити про те, що це політичне переслідування. Ну, кстати, да, будуть кричати. Так, да, і це йому в плюс лише йде. Тоді скажіть, будь ласка, до чого заява самого пана Саакашвілі про те, що він вимагає зустрічі з консулом України? Ну, по-перше, знову-таки, це привернення уваги. Це раз.
По-друге, може він хоче щось передати, щось попросити. Ну, все, що завгодно, може бути. Але я би не розглядав цю зустріч, це прохання, як підтвердження того, що Саакашвілі планує повернутися в Україну. Це може бути будь-що, ну, що завгодно. Навіть просто якісь додаткові фотографії, аби з'явилися в Фейсбуці, в інтернеті, це вже Саакашвілі буде в плюс, вже він буде задоволений. Тому це може бути все, що завгодно. І ще так добавить, так сказати, що я думаю, що сьогодні у офісу президента є намного більш насущні питання, прям от вообще насущні, ніж повернення Саакашвілі, при тому, що дійсно всі громадяни України повинні бути повернені на родину, независимо від того, нравятся они здесь кому-то или нет. Кстати, Украина одна из немногих стран в мире, которая не выдает своих граждан. Вот цікаве зауваження, не знала, скажу честно. Фактически, очень многие европейские и неевропейские страны не выдают своих граждан. У нас в кодексе именно же. Я понимаю, но мы здесь несчастливое исключение. Да. То есть мы скорее одно из государств, которые не выдают. Да, наряду с Соединенными Штатами, Канадой, Великобританией, Францией, Германией, Израилем, Грецией, Кипром. И дальше я могу такой список продолжить. К сожалению, это займет, наверное, пару часов. Але, на жаль, Україна є тією державою, яка може позбавляти і позбавляла громадянства своїх громадян. Можемо згадати того ж Саакашвілі, да, коли його підловили юридично, фактично, на тому, що він, коли подавав свою заяву на громадянство України, він вказав, що до нього немає претензій, скажімо так, юридичних, немає судових справ проти нього. На цій підставі йому потім його позбавили громадянства. І можемо згадати відомого контрабандиста Альперіна, який рішенням РНБО, яке потім Зеленський втілив в життя, позбавили громадянства, хоча він був категорично проти. Навіть зараз судиться людина. Тобто, ну, у нас, на жаль, правовий захист наших громадян не на такому високому рівні, як хотілося б. А чому ви вважаєте, що це є такою складовою, як що це якось впливає на правовий захист. Наскільки я розумію, що держава Україна, як і будь-які, була підписантом конвенції, яка говорить про те, що вона не може позбавити свого громадянина громадянства, якщо він залишиться в такої ситуації апатридом, тобто особою без громадянства. Наскільки я розумію, і в першому, і в другому випадку такого не відбулося. Ну, я стосовно першого випадку, стосовно Саакашвілі, я не впевнений, тому що в нього не було, ну, я не знаю, коли його, не пам'ятаю, коли позбавили громадянства. На той час він був громадянином, наскільки я розумію, у нього, окрім грузинського, що було і якесь інше громадянство. Я не буду казати про це, тому що я просто не добре, можу але сказати. В будь-якому... Але на той час він залишався громадянином іншої держави. Водночас, наскільки я розумію, взагалі юридична справа проти нього не базувалася на тому, що його позбавляють громадянства. Ну, там стало, що він незаконно отримав громадянство. Там було те, що він не отримав громадянство в незаконний спосіб. Це дещо інша ситуація. Юридично, так, але все ж розуміють ситуацію не розуміти, і що це було. Позбавляли громадянство за часів Радянського Союзу. Ну, да, у нас... Україна не може позбавити свого громадянина громадянства, якщо він буде в статусі апатрида або в будь-якій іншій ситуації, яка суперечить принципу прав людини. Я розумію, але я до того, що ці люди точно вони... не просили, щоб їх позбавляли громадянства. Це зробили без їхньої волі, просто... Це не процедура позбавлення громадянства, це інша процедура. Я розумію, але це, по факту... Це те, що він і отримав незаконний спосіб, дещо інша ситуація. Панове, я пропоную повертатися до теми нашого ефіру все ж таки, бо ми маємо буквально декілька хвилин до його закінчення. Тож пропоную, знаєте, підбити певні підсумки. Власне, питання просте. Як ви вважаєте, скоріш за все, яким чином розгортатиметься ця ситуація, яку ми сьогодні обговорюємо? Я думаю, що Саакашвілі буде розкачувати ситуацію, буде намагатися вивести своїх прибічників під стіни суду, під стіни МВС, під стіни грузинського парламенту, аби вимагати звільнення себе і, можливо, навіть амністії. Чи в нього це вдасться – велике питання. Але те, що він це буде робити, я в цьому абсолютно переконаний. Дякую за вашу думку, Ігоре.
политически, да, он будет использовать ситуацию для того, чтобы прибавить очки своей партии. Это сугубо грузинский внутренний вопрос. И третье, что Украина должна заботиться о своих гражданах и всячески защищать їх права. Почула вас, пане Андрію. Я також хочу зазначити про те, що я не можу коментувати дії Саакашвілі як політика, тому його розрахунки, тому що це його справа, це його свідомість, його дії і його особистість. Водночас я можу сказати, що дійсно Україна повинна на міжнародній арені бути сильною державою, вона повинна намагатися захистити своїх громадян усіма доступними легальними засобами, які повинні бути в площині міжнародного права і тих міжнародних конвенцій, підписантом яких є Україна. Вичерпна відповідь, дякую за неї, панове. Дякую, що сьогодні завітали до студії, лайв-студії 7-го телеканалу. Вичерпано, на жаль, час нашого ефіру, але певна, що ще не один раз ми будемо говорити у цій студії ім'я Міхаеля Саакашвілі, адже ця історія, як ми розуміємо, тільки розпочалася. Дякую, що залишаєтеся на 7-му. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко.